глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Відомий російський музикант, лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич емоційно висловився щодо ситуації, яка склалася між Росією та Україною. На своїй сторінці в Facebook Макаревич зазначив, що росіяни змушені терпіти цю владу. І ось що я не можу зрозуміти, як ми все це терпимо. Нас посварили з усім цивілізованим світом. Нас поставили на межу війни. Від нашого обличчя цьому світу хамлять. Нам брешуть, водять за ніс. Від законів не залишилося навіть видимості. Навіщо? Не може зрозуміти музикант. Далі артист побічно згадав опозиціонера Навального, який зараз утримується в російській колонії. Людину зараз можна судити прямо в колонії, щоб два рази не вставати. Будь-хто, хто заікнувся про вільні вибори, вже терорист. А правити нами, мабуть, збирається вічно, нормально, терпимо. Подобається? Продовжив Макаревич. І сам терплю, з колосальним трудом, підсумував музикант. Під публікацією «Зірки» зібралося понад 15 тисяч лайків та близько тисячі коментарів. Інтернет-користувачі підтримали Макаревича, погодившись з його міркуванням про безпорадність і бажання змінити становище в країні. Ніхто цей жах не підтримує. Просто мовчать і живуть тихенько. Влада схоплена міцно. Тепер доводиться тільки пристосовуватися, скрипучи зубами, відчуваючи сором. Почекаємо, поки весь світ стане нормальним, а там, може, і ми. З таким сусідом, як ми, світ нормальним не вийде. Найбільше засмучує вивчена безпорадність. З'явилися міркування в коментарях. Варто зазначити, що Макаревич неодноразово висловлювався на підтримку України та критикував дії російської влади та лояльних їй ЗМІ на тлі подій Євромайдану, окупації Криму та Донбасу. Раніше також заявляв, що президент Росії Володимир Путін зробив усе, щоб кількість тих, хто його ненавидить, збільшилася. Артист на своїй сторінці в Facebook заявив, що президент Росії Володимир Путін зробив усе для того, щоб кількість людей, які його ненавидять, збільшилася. Музикант повідомив про це після того, як Олексія Навального засудили через ролик із рекламою поправок до Конституції. Опозиціонеру, якого звинувачують у наклепі на ветерана, загрожує штраф і примусові роботи. Якщо перед президентом стояло завдання за один день збільшити кількість молодих громадян Росії, які його ненавидять, на кілька мільйонів, то все було зроблено правильно, написав музикант. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.